Отже, в квантовій оптиці нам необхідно на основі поняття кванту, власне, ввести поняття кванту і на основі цього поняття пояснити явища, які стосуються випромінювання. Тобто поєднати між собою хвилю, про яку ми думаємо, що це синусоїда там, чи косинусоїда. Отже, в неї теоретично з мінус нескінченності в плюс нескінченність періодично повторюються певні значення, і поєднати з собою щось маленьке, дрібне, скінченне, тобто квант. Зараз на титульному слайдику ви бачите зображення з тепловізора. Про тепловізори, я впевнений, зараз знають усі. І от тепловізор дозволяє нам візуалізувати речі, які ми не бачимо, вірніше явища, які ми не бачимо безпосередньо очима. Тобто він перетворює нам в оптичний сигнал, сигнал видимого нами діапазону, теплове випромінювання, яке приходить від нагрітих тіл. Саме тому ми в попередній лекції говорили про нагріті тіла, ми говорили про передачу енергії від одного тіла до іншого шляхом теплообміну, ну, крім передачі шляхом виконання роботи. Щоб почати із теплового випромінювання зараз і таким чином завершити те, про що ми почали говорити в термодинаміці, і побачити, чому класична теорія не може відповісти на всі запитання, які при цьому виникають. Отже, Вікіпедія говорить нам, що теплове випромінювання – це електромагнітні хвилі, випроміни тілами за рахунок внутрішньої енергії, і не тому, що це написано в Вікіпедії, а тому, що переважна більшість сучасних означень чи визначень теплового випромінювання базуються якраз на понятті внутрішньої енергії. Внутрішня енергія, яку ми позначали літерою У, і яка пропорційна до температури за шкалою Кельвіна. Ну і відповідно зміна внутрішньої енергії буде визначатися зміною температури за шкалою Кельвіна. Ми знаємо, що шкала Кельвіна є абсолютною, тобто в неї є абсолютний нуль, і від'ємних температур за шкалою Кельвіна не може бути в принципі. Це безглуздо думати про вимірювання від'ємних температур, хоча деякі системи ведуть себе так, ніби вони перебувають при від'ємній температурі. При цьому мається на увазі аналогія і формальні якісь співвідношення. От розподіл, наприклад, такий, от інверсна заселеність, про яку будемо говорити, це такий розподіл, який би реалізувався при від'ємній температурі. А він реалізується тому, що він в нерівноважній системі. В рівноважній системі температура додатня, температура потрійної точки води нуля за Цельсієм, це 273 Кельвіна, і величина Кельвіна точно рівна градусу Цельсія. 0 градусів Цельсія тут напишемо. Так що за шкалою Цельсія це в нас мінус 273 і ніяких нижчих градусів Цельсія. Нижчих температур бути не може. Якщо ми бачимо цей об'єкт, він світиться септо, це означає, що він перебуває при достатньо високій температурі. І безпосередньо вимірювати його температуру з допомогою термометра чи термопари, як мінімум, непрактично, інколи там небезпечно чи неможливо. Тим не менше, існують прилади, які називаються пірометрами. Це щось подібне за принципом дії до тепловізора. Ну, в лабораторній роботі 67 ви працюєте з оптичним пірометром зі зникаючою ниткою. Є ще радіаційні пірометри, які вже до тепловізорів дуже близькі, бо вони переважно напівпровідникові. Тому раджу лабораторну роботу 67 уважно прочитати її теоретичний матеріал і перед тим, як ви її будете робити, і після того, як ви її будете робити. Бо так історично склалося, що якраз дослідження в цій галузі, дослідження випромінювання за рахунок внутрішньої енергії привело до формування, до висунення квантової теорії. А вже на квантовій теорії базується і напівпровідникова техніка, і сучасне розуміння світу. Без квантової теорії, ну, далі рухатися, тим більше говорити про якісь квантові обчислення, ніяк не вийде. Та ж Вікіпедія говорить нам, що можна побудувати одну або кілька шкал суб'єктивної шкали температури. Отак. От
Тобто ми починаємо бачити світіння, якщо температура досягає певного значення. При цьому тіло починає слабенько давати такі слабенькі червонувате світіння. Ми вже його можемо побачити в темряві. Ну, зрозуміло, що при цьому його торкатися, обмацувати не варто, от, аби не отримати серйозний опік. А от якщо ми на цьому не зупиняємося і продовжуємо нагрівати тіло, то далі світіння стає яскравішим і, бачите, червоним, темно-червоним, потім яскраво-червоним і навіть дещо оранжевим. При ще вищій температурі це вже яскраве оранжеве світіння, потім жовте, потім біле. Біле світіння, ну це вже температури для багатьох металів близькі до температури плавлення, але приблизно така ж суб'єктивна шкала температур видимих існує для зірок. Знаємо, що зірки теж можна класифікувати по температурі, в залежності від того, який колір, який видимий колір цієї зірки. І отак розрізняють там червоні карлики, там блакитні гіганти. В залежності від того, яка інтенсивність термоядерних реакцій в цій зірці, більша або менша кількість енергії виділяється в цих термоядерних реакціях, і відповідно температура поверхні фотосфери більша або менша. Про це ми будемо трошки мати розмову в середу на практичній, так що запрошую, в кого будуть безпечні умови, приєднатися до цих практичних і поговорити. Ну, бажано, щоб ви розв'язали здачі заздалегідь, звичайно ж, щоб ми могли тільки обговорювати їх. Інфрачервоне опроміння також використовується, ну, перш за все, ми говорили вже про те, що можна ним передавати енергію, це спосіб теплопередачі, а також можна передавати і певну інформацію чи сигнали контролю і управління. Інфрачервоне опроміння теж має свою таку субкласифікацію, розбивається на близький інфрачервоний діапазон, середній інфрачервоний діапазон і далекий інфрачервоний діапазон. От в близькому інфрачервоному діапазоні працюють лінії комунікації, тобто передається сигнал по fiber optics, по хвилеводах. От. І, ймовірно, ви зараз використовуєте якраз інтернет, який передається в близькому, по якому сигнал передається в близькому інфрачервоному діапазоні, а також є і досі використовується значна кількість форматів передачі даних для пристроїв дистанційного керування, цілевказання, бла-бла-бла. Багато різних застосувань має цей діапазон також. Ну і для нас також важливо згадати про те, що баланс енергії для планети Земля, він включає в себе перетворення, поглинання, випромінювання енергії якраз теж на не тільки у видимому діапазоні, те випромінення, яке ми безпосередньо бачимо від Сонця, а також і в інфрачервоному діапазоні, тобто теплове випромінювання. Ну і от є такі усереднені дані, що потік сонячної радіації на Землю становить приблизно 235 Вт на метр квадратний. На практичній ми також поговоримо про так звану сонячну сталу і про те, скільки енергії на відстані від Землі до Сонця втікає від Сонця, і як би їх можна було використовувати, а планета Земля, в принципі, використовує цю енергію, ну, практично вся енергія, яка на Землі виникає, використовується, вона походить від Сонця. І от, ну, крім енергії ядерних реакцій. Але тут теж питання таке складне, тому що тут вже треба говорити про гіпотези формування Землі і звідки взялися важкі елементи на планеті Земля. Але тим не менш, от дивимося. Сонце випромінює енергію. Ця енергія проходить крізь атмосферу. Дякувати Богу, в нас є доволі щільна атмосфера, вона дозволяє нам дихати і захищає від багатьох впливів, також магнітне поле, про яке ми згадували. Отже, атмосфера сама по собі поглинає або відбиває, ну от значну частину поглинає тої енергії, яка від Сонця потрапляє в напрямку Землі. Ще більшу, от майже втричі більшу частину цієї енергії поглинає Земля, мається на увазі поверхня материків,
і поверхні океану. Звичайно, нерівномірно. Більше поглинає та земля, яку ми бачимо, як чорна або зелена, покрита рослинністю. Багато поглинає океан. І мало поглинають пустелі, мало поглинають полярні шапки, льодовики. В них високе альбедо, тобто коефіцієнт відбивання. Однак, потім ця енергія от від атмосфери, вона теж приходить до Землі, тобто атмосфера сама по собі передає якусь певну енергію до Землі. Питання, звідки береться стільки енергії, якщо від Сонця приходить менше? Оскільки земна поверхня перебуває при температурі більше, ніж 0 кельвінів, тобто вона має певну внутрішню енергію, то вона випромінює теплову енергію також. А також відбувається теплопередача при контакті. Ну і потім вже починається конвекція, отже ми всі три види теплообміну тут маємо. Нас зараз цікавить випромінення. Так от, ми з вами згадаємо ще про закон Стокса, але глибоко про це говорити не будемо, чи про правило Стокса. Це питання буде більше для самостійного опрацювання. І виявляється, що системи випромінюють на більшій довжині хвилі, ніж поглинають. Чому це так? Ну, знову, без квантової теорії незрозуміло. Але так стається, що навіть коли Земля поглинає видиме випромінювання, випромінює вона, віддає на більшій довжині хвилі. Тобто це вже буде інфрачервоний діапазон, теплове. І оце теплове випроміння ефективніше поглинається газами в атмосфері, триатомними газами насамперед. Ми от пам'ятаємо, що CO2 – це триатомний газ, значить в нього CV, молярна теплоємність в кристаловому об'ємі, може бути розраховано за формулою І поділити на 2R, причому це І буде 5, тобто це буде більше, ніж в О2, ніж в перепрошую, тут я даремно це кіно писав, ніж О2, ніж кисню. І от виявляється, що CO2 видиме випроміння поглинає менше, а теплове випроміння поглинає дуже ефективно. Дуже багато його поглинає. І утворюється такий трошки замкнуте коло. В атмосфері, от між атмосферою і землею, циркулює значна частина енергії, яка не може покинути земної атмосфери, не може потрапити в міжзоряний простір. Тобто баланс існує, але він зрушується, він зміщується в область вищих температур. Бо більше енергії – це в нас більша температура. Внутрішня енергія пропорційна до температури. Отже, парниковий ефект полягає в тому, що енергія, яка приходить від найближчої до нас зорі, від Сонця, з видимим випромінюванням, перетворюється, передається тепловим випромінням і вже не може покинути Землю. Тому Земля нагрівається. При цьому, щоправда, ми отримуємо так званий позитивний зворотній зв'язок. Чим більше в нас є в атмосфері вуглекислого газу, тим більше атмосфера нагрівається. Чим більше нагрівається атмосфера, тим більше з океану, з поверхонь землі, які втрачають льодовий покрив, виділяється парникових газів. Це не тільки CO2, це також метан, NH4 та інші гази. Отже, тут, аби розуміти, як працює, за рахунок чого відбувається цей парниковий ефект, теж слід розуміти, без сумніву, що яку роль в цьому відіграє теплове проміння. Ну, можемо рухатись далі. На цьому слайдику я повинен був згадати, я тут зараз згадаю про парниковий ефект, глобальне потепління, global warming. Global warming. І про такі світові намагання, ініціативи для того, аби запобігти цьому зростанню температури, навіть якщо це зростання на долі градуса. Все одно воно приводить до значно більшої нестабільності погодних явищ, до
ерозії ґрунтів до більш інтенсивних посух, ураганів. І от з боку, ну, перш за все, є Global Panel on Climate Change, тобто така міжурядова організація, яка проводить багато конференцій, крайня з них відбувалася, ну, там були Паризькі угоди, а от яка крайня, Копенгагені, здається, відбувалася ця крайня конференція. Ну і я маю зараз згадати європейську ініціативу, яка називається European Green Deal. Дуже амбітна угода, яка прагне зробити Європу нейтральною, ну, карбон нейтрал, тобто щоб ми не спалювали більше вуглеводнів до 2050 року. Ну, я маю надію, що значно швидше Україна стане частиною Європейського Союзу, і нам теж прийдеться якось зменшувати викиди CO2 в атмосферу, аби відповідати європейським стандартам. На щастя, технології розвиваються, і вони дають нам певні підстави для оптимізму в тому, що людство зможе, ну, зменшити або повністю відмовитися від використання вуглеводнів в якості джерела енергії. Ніхто не каже, що вуглеводні взагалі перестануть використовуватися, тому що от є хімічна промисловість, по-перше. От, і крім того, ми не зможемо повністю викинути, скоротити викиди CO2 і метану в атмосферу, тому що при сільському господарстві викидається практично половина всіх, всього надходження в атмосферу. Ну і без сільського господарства нам якось трудно уявити собі, звідки брати їжу. Ну, менше з тим. Про European Green Deal, я сподіваюся, ви ще почуєте і ми ще зможемо поговорити. Зокрема, в минулого року, 2021 року, саме в Тернополі відбувалися заходи Європейського тижня ЕУСЕФ, це сталої енергії. Тобто є можливість більше про це знати і навіть самому стати частиною таких заходів. А ми далі рухаємося до речей, які стосуються теорії, які дозволяють нам зрозуміти, описати теплове випромінювання. Перш за все, знову трошки про збереження енергії. Якщо ми маємо якесь тіло, і на це тіло падає енергія у вигляді хвилі, то є кілька різних варіантів того, як ця енергія себе далі поведе. Перш за все, ця енергія може бути відбита. Ну і це відбита, це оцим жирним бета описується. Крім того, енергія може бути поглинута. Частина енергії, не вся енергія, от якщо падає певний потік, то значить бета помножити на F буде відбито, альфа помножити на F буде поглинуто, ну і якась частина зможе пройти. Це буде тау помножити на F. Зрозуміло, з точки зору закону збереження енергії, що якщо ми врахували всі процеси, ну, то баланс енергії має дати нам знову одиничку. Тобто, коли ми додамо ту частину, яка поглинута, ту частину, яка відбита, і ту частину, яка пройшла, то ми повинні отримати ту частину, яка надійшла. Зауважу, що тут в нас не врахована енергія, яку тіло випромінює само. Бо якщо воно перебуває при температурі більша за нуль, його температура відмінна від нуля за Кельвіном, а ми якось навіть згадували, що взагалі-то неможливо досягнути температури рівно нуль за Кельвіном, то тіло щось випромінює. І от якраз відрізнити ту енергію, яка відбита чи пройшла від тої енергії, яку тіло випромінює за рахунок власної внутрішньої енергії, неможливо, бо це ті самі електромагнітні хвилі. Вони відрізняються тільки довжиною хвилі між собою і фазою. Отже, ми, знаючи, що бувають різні, ну, за походженням, скажімо так, чи за процесами, частини того випромінювання, мусимо собі поставити запитання, як правильно проводити експерименти, які би мали підтвердити або заперечити теорію. А так, між іншим, ще я згадаю про Вітгенштейна і Поппера. Можливо, от задасте запитання колись на філософії і тим затягнете пару, переведете обговорення в якусь далеку галузь.
Є в Поппера такий критерій фальсифікованості теорії. Тобто правильною може бути тільки та теорія істиною, яку можна фальсифікувати. Те, що не можна заперечити, не може бути істинним за Поппером. Тому от нам потрібні такі експерименти, які дозволяють ці правильні від неправильних теорій, ну, крім філософських інструментів, звичайно, нам потрібні експерименти, які дозволяють підтверджувати або, найважливіше, заперечувати. Бо тільки назбираючи там позитивних результатів, тільки назбираючи докази, підтвердити теорію неможливо. Але навіть один серйозний перевірений експеримент, який заперечує теорію, говорить про її обмеженість, неповноту і про те, що вона, можливо, має якісь хиби. Так от, ми рухаємося далі. Кірхгоф, це ще кінець 19-го, початок, ну добре, це 19 століття, вже на той момент була цілком добре розвинута експериментальна техніка, і сформулював на основі експериментальних даних закон для теплового випроміння. Не плутаємо його з правилами чи законами Кірхгофа для розгалужених кіл. Цей закон стверджує, що відношення спектральної випромінювальної здатності того, що тіло випромінює, до того, що тіло поглинає, до спектральної поглинальної здатності, спектральної випромінювальної здатності я позначу R, причому воно залежить в нас і від довжини хвилі, і від температури. А те, що тіло поглинає, ми вже, в принципі, позначили. Ми його позначили альфа. І це величина теж залежна від довжини хвилі і температури. От провівши значну кількість експериментів, подосліджувавши ту здатність тіла випромінювати в залежності від температури і здатність поглинати, Кірхгоф встановив, що відношення спектральної випромінювальної здатності до спектральної поглинальної здатності є універсальна функція. Універсальна, тобто однакова для всіх тіл. Вона залежить тільки від температури і довжини хвилі, але вона не залежить від роду речовини. Щось універсальне – це завжди добре, завжди хороший закон. Але нам треба ще поговорити про це R, яке залежить від лямбда і від T, і зрозуміти, ну добре, як же нам виділити це R і як воно співвідноситься з іншими енергетичними характеристиками. Першою ми би ввели з вами енергетичну світність, тобто та енергія тут позначена W, яка випромінюється за одиницю часу з одиниці площі тіла. Якщо ми поділимо окремо W цю енергію на T час, то ми отримаємо потужність. Тобто вже зразу бачимо, що ця величина має вмірюватися в ватах на метр квадратний. І оце є енергетична світність, вона ж інтегральна випромінювальна здатність. Отже, з енергетичною світністю ми розібрались. Давайте тепер словом інтегрально розберемося. Коли тепер дивимося на спектр, на оцю шкалу, яка містить різні довжини хвиль, і розуміємо, що різним довжинам хвиль відповідають різні кольори в видимій частині, але взагалі-то туди до безмежності сягає подовжина хвиль, і десь там знаходиться далеко-далеко. Далеко звідси знаходиться нуль подовжина хвиль, то ми, в принципі, можемо зосередитись на якійсь конкретній довжині хвилі, сказати, що у нас випромінює монохроматичне. Ну, випромінення є, чи навіть можна сказати, ніколи не є монохроматичне, в ньому завжди є якісь домішки, воно завжди є квазімонохроматичне. Отже, ми говоримо завжди про інтервал довжин хвиль. Ми можемо в одному світлі знайти хвилі дуже різної довжини, або не дуже різної, в залежності від того, наскільки ми хотіли, наскільки ми монохроматор використовували. І наскільки ми досягли успіху, ми хотіли зменшити ширину діапазону до нуля, і от якби нам вдалося зменшити цю ширину діапазону до нуля, мати строго певну довжину хвилі для випромінювання, то ми би мали якраз енергію, яка випромінюється з одиниці площі, з одиницю часу, на певній довжині хвилі. Це би було наше R від лямбда. Ну і зрозуміло, що для конкретного тіла, яке випромінює при певній температурі, це була би величина R лямбда T. От саме ця величина називається спектральна випромінювальна здатність. Тобто це та енергія, яка випромінюється з одиниці площі часу на певній довжині хвилі.
коли ж ми захочемо мати енергію, яка на всіх довжинах хвиль випромінюється, то нам якраз потрібно цю величину, вона диференціальна в тому сенсі, що вона характеризує конкретне значення, проінтегрувати по всіх можливих довжинах хвиль. Саме тому R називають як енергетичною світністю, вона показує енергію, яку тіло висвітлює, випромінює, так і інтегральною випромінювальною здатністю. Вона показує здатність випромінювати на абсолютно всіх довжинах. R маленьке показує здатність випромінювати на конкретній довжині, тому називається спектральна. Ну і от, що нам далі? Нам потрібно таке тіло, яке буде випромінювати, але не буде відбивати. Ну і, мабуть, вам траплялися такі, така інфографіка чи такі пояснення, з якої відстані добре видно автомобілісту в темний час доби людей в одязі певного кольору. Ну і найкраще, звичайно, видно світло повертаючи. Тут хлопчику пощастило, мама йому купила светрик з світло повертаючими смужками, дуже корисна штука в темний час доби. Ну, але різні кольори, як ми бачимо, по-різному відбивають видиме світло. І найгірше, ми, напевно, спостерегли, відбиває чорний. Тобто чорний в видимому діапазоні не відбиває. І тим не відрізняється від якоїсь печери, в яку світло попадає, але не вилітає назад. Тому абсолютно чорна модель абсолютно чорного тіла – це отака якась порожнина, в яку світло потрапляє, але потім при багатократних відбиваннях ніяк не може знайти вихід. І от воно там навічно залишається, тому назовні не виходить, і ми не бачимо, щоб щось звідси виходило, нам в око нічого не попадає, ми кажемо чорно, там темно і страшно. Виявляється, що властивості такі ж, як абсолютно чорне тіло, має реліктове випромінювання. Спектр реліктового випромінення – це дуже цікава тема, і за відкриття в цій галузі було присуджено кілька Нобелівських премій в минулому столітті, навіть в цьому, то виявляється, що така середня температура, ну, ми маємо, знову ж таки, видиму температуру, те, що сприймається, є 3 кельвіни, ну, більш точно 2,7, 2,7 кельвіна. Це така радіаційна температура того фону, який ми сприймаємо з простору. Але є відхилення, є тут певна анізотропія. З різних напрямків приходить неоднакова енергія. Правда, там це долі, це соті кельвіна. Соті і тисячні. Ну і не заглиблюючись далі в космологію, хоч як це цікаво, я хочу зауважити, що... Що вимірювання цієї температури і розподілу енергії, яка приходить на різних довжинах хвиль, дає таку ж, причому не приблизно таку ж, а абсолютно таку ж залежність, яку мало б давати абсолютно чорне тіло. Отже, інтенсивність випромінювання не однакова на різних довжинах, вона залежить від частоти. І крім того, вона залежить від температури того нашого нагрітого тіла. І оця залежність, фактично тут можна було би побудувати по вертикальній, відкладати по вертикальній R лямбда T, а по горизонтальній, ви бачите, відкладна довжина хвилі, тобто це лямбда. І ось ця крива і називається розподіл енергії у випромінюванні абсолютно чорного тіла. Дуже важлива крива. Будь ласка, не плутайте її з розподілом Максвелла, вона веде себе зовсім-зовсім інакше. Ну, подібна, але інакше. Інша формула, інші властивості. Дивіться, саме вона і пояснює нам, чому при зміні температури тіла, при його нагріванні все більшому і більшому, ми маємо різну кольорову температуру. Ну, перш за все, давайте тіло тільки починає розжарюватися. Отже, а зверніть увагу ще, що в нас мікрони по горизонталі. І от тіло догріли до якоїсь не дуже високої температури. Я тут зазначу, в нас десь 800 нанометрів, десь тут буде червона межа видимого спектру. Ну, я ж також відзначу фіолетову межу видимого спектру. Нехай тут певна умовність, звичайно. Нехай тут буде десь приблизно 0,4 мікрона, тобто це фіолетовий.
Ну і десь посередині нехай буде зелений. Тобто він там і є десь посередині, десь приблизно 550 нанометрів. Це зелений. Це, якщо ми говоримо про кольори. І от ми нагріваємо наше тіло випромінює, але випромінює в різних діапазонах неоднакову кількість. Так от, коли тіло має порівняно невисоку температуру, то воно випромінює переважно в інфрачервоному діапазоні, воно мало випромінює в червоному. Ми можемо його відчути, але не бачимо це органами зору. Відчуваємо це органами чуттів. До речі, з фізіології медицини дали Нобелівську премію якраз за дослідження того, як людське тіло відчуває подразники, в тому числі і температуру, як діють рецептори шкіри в цьому плані. Там дуже цікаво, але, на жаль, не маємо часу про все це говорити. Ми бачимо, що ось ця частина, ота оранжева крива найнижча, вона починає залазити в червону ділянку спектру, в нас трошечки з'являється червоне освітління. Ну, а потім ми нагріваємо більше, ну і ми бачимо, що далі сповзаючи попадає в все більше і більше заходить енергії, все більше і більше енергії випромінюється на цій ділянці спектру, але от коли температура тут в нас зеленою кривою, температура досягає певного там, наступного значення, то в нас вже жовтим виявляється це світіння, тому що у нас більше від червоного до зеленого більше енергії, в фіолетовій частині спектру менше енергії. Тому ми змішуємо ці кольори, або, точніше кажучи, ми симулюємо відчуття, яке отримається в нас при жовтому світлі. Тому що саме тут переважна більшість енергії розподілена. А от коли в нас вже температура дуже висока, ну і оскільки я не зможу це показувати білим кольором на білому, то я буду таким блакитним показувати. То в нас від фіолетового до червоного, бачите, багато енергії. У нас багато енергії випромінюється на всіх видимих довжинах, тому ми вже будемо бачити яскраво блакитний, навіть біле це всі кольори світіння. Так що вже сам експериментальний результат побудований тут дозволяє нам пояснити, як ми сприймаємо різні температури випромінюючих тіл суб'єктивно. Ну, але, ще раз кажу, є багато експериментальної техніки. І ця експериментальна техніка дозволяє нам підтверджувати або заперечувати закони, на основі яких будуються потім прилади. Ну і от, в кінці 19 століття було експериментально встановлено, потім теоретично обґрунтовано Больцманом. Больцмана не звали Стефан, Стефана звали Йожеф, а Больцмана звали Людвік. Тобто це двоє людей, експериментатор Стефан і теоретик Больцман. І от вони обґрунтували, довели і обґрунтували той закон, який нам говорить, що енергетична світність будь-якого тіла пропорційна до четвертої степені абсолютної температури. Ну, будь-яке тіло, це реально будь-яке тіло, це може бути дзеркало, але для дзеркала ось цей коефіцієнт, він тут позначений E від T, через емісівіті, через здатність випромінювати, але в лабораторній роботі його також позначають альфа, називають ступенем чорноти. Це є ступінь чорноти, який може змінюватися від нуля, нуль це для дзеркала, до одинички. Одиничка це для абсолютно чорного тіла. Ну реально абсолютно чорних тіл не існує, тому так більш строго було би написати тут більше, а не більше рівне. Але ми будемо часто користуватися законом Стефана Больцмана для абсолютно чорного тіла. Тут замість цього E від T чи альфа буде стояти одиничка. З теми вже розібралися, принаймні пригадали, що це абсолютна температура за шкалою Кельвіна, а сігма називається сталою Стефана Больцмана. Якраз вимірювання, чи визначення, верніше, цієї сталої присвячена лабораторна робота 67, де для цього використовується оптичний пірометр. Будь ласка, не намагайтеся в лабораторній роботі 67 підігнати свій результат під табличне значення. Тому що в лабораторній роботі 67, в приладах лабораторної роботи 67, є певні недоліки, їм вже багато років, які не дозволяють отримати це точне значення. Ми отримаємо порядок. Порядок ви 100% отримати таке, як треба. А значення буде трошки відрізнятися. Ну і ми не махлюємо, не підганяємо ті номограми, які там є, аби
Ви з реалістичними працювали значеннями, з реалістичними експериментальними техніками і розуміли, що те, що ви вимірюєте, воно має похибку, а може мати також відхилення від істинного значення. І от експериментальна похибка – це не завжди те саме, що відхилення від істинного значення. Можна провести дуже хороший експеримент, але поміряти не зовсім те. Тобто 67-ма робота, будь ласка, якщо ви ще не робили, то почитайте, якщо ви вже робили, то почитайте її знову. Крім того, для нас важливо розібратися з поведінкою самої кривої. Ми зрозуміли вже, що крива підростає і зростає вліво. І от є так званий закон Віна, який показує, що довжина хвилі, на яку припадає максимум спектральної випрямлювальної здатності, обернута пропорційно до температури. Не називайте, будь ласка, це лямбда максимальне чи лямбда М. Не називайте його максимальною довжиною хвилі. Максимальної довжини хвилі немає. Довжина хвилі не є обмежена. Вона може до нескінченності прямувати. Тому це не є максимальна довжина хвилі. Це якраз є та довжина хвилі, на яку припадає максимум. Ми знаходимо максимум на кривій, опускаємо з нього перпендикуляр на вісь. І ми бачимо, що чим більша температура тіла, яке випромінює, тим ближче до нуля сувається довжина хвилі, на яку припадає максимум. Він це теж науковець. Отже, закон Віна, перший закон Віна, чи закон зміщення Віна, нам дозволяє знайти положення. Правда, цей закон працює абсолютно строго для абсолютно чорного тіла. Ну і наближено для всіх тіл. Другий закон Віна, він говорить знову ж таки нам про висоту цього максимуму, про те, скільки енергії випромінюється не на всій, не у всьому діапазоні довжин хвиль. Це показує нам якраз інтегральна випромінювальна здатність, як ви пам'ятаєте. Інтегральна – це в нас внуча енергетична світність, сума всіх енергій, які випромінені на всіх довжинах хвиль, від нульової довжини хвилі до нескінченної. Тобто, коли в нас одна точка показує, скільки випромінюється на конкретній довжині хвилі, повна площа – це є інтеграл. Оце показує одна точка, це R від лямбда. А інтеграл буде вам показувати R велике, всю енергію, яка випромінюється на всіх довжинах хвиль. Ну, тим не менше, поведінка самої функції доволі хитра. І оцей максимум, як ви бачите, він дуже, може бути дуже різкий, чіткий для високих температур. Виявляється, що із зростанням температури він веде себе вже не як четвертий степінь, а як п'ятий степінь абсолютної температури. Четвертий степінь був для універсальної, для інтегральної випромінної здатності. Там для абсолютно чорного тіла було це сігма помножити на Т в четвертому. А максимум росте ще швидше. І ми таким чином маємо закони теплового проміння. Десь там був закон Кірхофа для теплового проміння, закон Стефана Боцмана для теплового проміння, ну і два закони Віна. Я тут тоді нагадаю, що лямбда, на яку припадає максимум з певною константою B, обернена пропорційно до температури, це перший закон Віна, і другий закон Віна говорить нам про висоту цього максимуму. От ми маємо закони теплового проміння, ніби все добре, але проблема в тому, що класична теорія ніяк не може пояснити, чому саме так відбувається. Формула Релея-Джинса виведена з класичних уявлень, незалежно Релеєм, незалежно Джинсом, саме тому вона називається, вона носить імена обидвох цих вчених, вона дозволяє пояснити на основі теорії випроміння, теорії Максвелла, про те, як відбувається випромінювання хвиль на великих довжинах хвиль, на малих частотах. Отже, хвилі великих довжин, вони, в принципі, відповідають непогано цій класичній теорії і формулі Релея-Джинса. Але от з хвилями малих довжин, ну от ультрафіолет і далі, починаються проблеми. І ці проблеми настільки серйозні, їх настільки не можна розв'язати за допомогою будь-якої класичної теорії, що ця ситуація навіть мала назву ультрафіолетової катастрофи в кінці 19 століття. В чому катастрофа полягає? Катастрофа не для людства, а для матерії, тому що вся матерія, якщо вірити в цій формулі, ця формула каже, що при будь-якій довжині хвилі обов'язково має бути
максимальна здатність випромінювання, перепрошую, при будь-якій температурі має бути максимальна здатність випромінювання на коротких хвилях. І отже, будь-яке тіло має миттєво випромінити всю свою енергію на коротких хвилях. Раз воно випромінить свою енергію, то все, енергії немає, тіло повинно якось сколапсувати. Має настати катастрофа. Але вона не настає насправді. Так що це катастрофа не для матерії, це катастрофа для теорії. Класична теорія не пояснює всіх явищ. Ми продовжуємо використовувати класичну теорію для розрахунку траєкторії польоту снаряду, але ми не можемо використовувати класичну теорію для дослідження мікрочастинок і їх властивостей, а також властивостей теплового випромінювання. Це проблема, але проблема ця була розв'язана давно. Вона була розв'язана Планком, і от якраз Макс Планк висунув гіпотезу, згідно якої вся електромагнітна енергія, енергія будь-якої електромагнітної хвилі, існує, випромінюється, поглинається суто і тільки отакими порціями, які називаються квантами. Ці кванти є пропорційні за величиною до частоти. Ну і є константа, яка називається сталою Планка. Я думаю, що ви з нею знайомі. Зауважимо тут тільки, що це є найдрібніша, найменша константа у фізиці. В неї порядок величини 10-34. І саме тому настільки трудно в це, по-перше, повірити, а по-друге, так довго не вдавалося цю закономірність експериментально побачити. Так що вже навіть в 19 столітті вважалося, що все, вся фізика відома, всі закони важливі відкриті, залишилось тільки щось там дорахувати, щось там доміряти акуратніше. Виявилося ні. Виявилося, що от квантова фізика це якраз щось надзвичайно корисне тепер, що не можна пояснити за класичними принципами. І можна пояснити, якщо ми приймемо гіпотезу Планка. Ця гіпотеза зіграла дуже-дуже позитивну роль. Планк, зрештою, отримав Нобелівську премію також. Але от вперше за все вона дозволила самому Планку, ніби слідуючи схемі розрахунку Релея і Джинса, але отримати зовсім іншу формулу для спектральної густини випромінювальної здатності. Вона тут, правда, для спектральної випромінювальної здатності. Правда, вона тут знайдена як функція частоти, але не страшно, бо частота у нас пов'язана з довжиною хвилі, ми цю формулу знаємо. І от фактично ми можемо на дві частини розбити тоді, на частину, яка дає степеневу залежність від частоти, і частину, яка дає вже тепер не степеневу, а таку обернену експоненційну залежність від частоти. Ну, якщо перейти до довжини, вибачте, зараз я вернуся, ось сюди я маю вернутися, перейти до довжини хвилі, то знову для нас важливо, що ми маємо ту частину, яка по довжинах хвиль. Пам'ятаєте, ми малювали довжини хвилі. По довжинах хвиль дає степеневе спадання, тобто зростання довжини хвилі дає зменшення внеску цього. І цей добуток тоді залежить від першого множника при великих довжинах хвиль. Бо другий добуток він прямує, подивіться, тут експонента в степені одиниця на велике число, тобто це нуль. Другий прямує до там мінус одинички. Ну так. Але десь той мінус ще мав з'їстися. Щось я тут, напевно, десь загубив. Тим не менше, от ми отримаємо формулу. Тут точно правильно все зі знаком. Ми отримуємо формулу, яка показує, що при великих довжинах хвиль і при малих довжинах хвиль ми маємо абсолютно два різні характери залежності. При малих довжинах хвиль перемагає другий множник, бо експоненційна залежність, тоді вже можемо знехтувати цією, набагато сильніша від будь-якої степеневої. Тому нам рулить оця, і ми бачимо, що це дійсно експонент. А при великих лямбда тут виграє оця степенева залежність. При проміжних відіграють роль обидві. І ми розуміємо, що це зростання рано чи пізно має змінитися на це спадання. І таким чином ми розв'язуємо ту суперечність. Ми отримаємо нормальне, коректне пояснення того, що відбувається з тепловим випромінням. Пірометр – це якраз штука, яка базується на законах теплового випромінювання. Ви, ймовірно, бачили інші пірометри, швидше за все, що ви бачили пірометр ось такого виду.
ним в торгових центрах вже під час ковіду вимірювали температуру шкіри. От. Ну, пірометрів є багато різних. Це пірометр радіаційний, а є ще пірометр оптичний. От він вимірює теж кольорову температуру, порівнюючи лампочку чи спіраль цієї жарівочки із тим, що приходить від далекого тіла. Ну, це, припустимо, теж якась жарівочка в якійсь іншій лампочці. Можливо, це теж жарівочка. І от вона поглинає теж енергію, світить. І ви можете визначити температуру тої жарівочки. Ви саме це робите в лабораторній роботі 67, тому довше я про це не буду. Про його конструкцію, будову і принцип дії почитайте звідти. Принцип дії для нас важливий. От. Ну і якщо там кольори співпадають, тобто є зникає ця нитка на фоні, наша еталонна нитка зникає на фоні віддаленого об'єкта. Ну то ми кажемо, що в них, оскільки лямбда пропорційно оберне пропорційно до температури, то однакові довжини хвилі, однакові кольори означають однакові температури. От десь приблизно так вимірюється там. Правда, є ще поправка на те, що це насправді не аж так дійсно є абсолютно чорне тіло, ну, але це вже теж трошки деталі. Отже, перш ніж ми продовжимо говорити і будемо говорити про фотоефект, слід зазначити, що фотоефект – це така загальна назва, що є різні види фотоефекту. Дуже суттєво між собою відрізняється зовнішній фотоелектричний ефект, ну, про який цей титульний слайд, про який ви багато знаєте, а також внутрішній фотоефект. І фактично ми повторюємо дещо про зовнішній фотоефект, бо про внутрішній і про вентильний фотоефект нам говорити рано, поки ми не розуміємо будови, енергетичної будови речовини, поки ми не знаємо про енергетичні зони, хімічні потенціали, роботи виходу і тому подібні такі речі. Ну, про роботу виходу ми, до речі, досить швидко згадаємо. Тому ми не зможемо сьогодні закінчити розгляд фотоелектричного ефекту, у нас будуть ще там нагоди і підстави про нього більше поговорити. Але сам по собі фотоефект, якщо ми говоримо про електричний, полягає в тому, що падає випромінювання певної довжини хвилі. І починаючи з якоїсь довжини хвилі, от ми міняємо довжину хвилі, щось змінюється, у нас властивості речовини, особливо ті електрони, які вилітають, от вони починають вилітати значно інтенсивніше. Вони завжди намагаються вилітати, тому що температура більша за нуль, отже електрон має швидкість хаотичного руху. Ну, там, звичайно, крім електронів, є ще в речовині іони. Вони тут не показані. Тут так дуже приблизно і неправильно показані електрони. Але от якщо електрон вилітає, то це означає, що від'ємний заряд надлишковий опиняється в просторі над поверхнею металу. Оскільки система електрично-нейтральна в цілому, бо скільки ж в нас було протонів в ядрах, стільки ж в нас є електронів загалом, то в нас при винесенні заряду назовні має змінитися заряд всередині. І утворюється щось таке, як конденсатор. Цей конденсатор, він тепер має електричне поле від плюса до мінуса. І це електричне поле від плюса до мінуса, воно починає заважати електронам. Воно вже електрони ці тягне назад в речовину. Так от, для того, аби подолати це притягання, тут необхідно виконати роботу. І от саме це буде називатися в нас роботою виходу. Тому у нас закон, який пов'язує між собою ту енергію, яка падає, і ту, ну, скажімо так, інтенсивність вилітання електронів, які потім можуть кудись рухатись, бо в них є кінетична енергія, МВ квадрат поділити на 2. Оце і буде в нас закон фотоефекту. Ну і самі експерименти, ну тут треба згадати експерименти в першу чергу Герца в першу чергу, бо саме він першим вказав на явище фотоефекту, він опромінював в своєму досліді зі створення електромагнітних хвиль з генерації. Він був перший, хто генерував електромагнітні хвилі, ми про це говорили. Так от він помітив, що при опроміненні ультрафіолетом металевих поверхонь електромагнітні хвилі генеруються краще. Чому він не писав? Але Столєтов пізніше проводив досліди із тим, от скільки, як змінюється струм при опроміненні в вакуумних приладах. А Ленард з Томсоном, вони от, власне, провели більш серйозні серії експериментів, незалежно, звичайно. І в цих більш серйозних серіях експериментів, бачите, ми маємо батарею, тут в неї мінус, тут в неї плюс. Оцей електрод
Якщо його опромінювати, у нас тут випромінювання йде зліва направо, то якщо цей електрод опромінюється, вилітають електрони з речовини. Ми вже здогадуємося, що при цьому вони мусять виконати роботу виходу, подолати притягання тих іонів, які там залишаються без них. Ну і вони летять тепер від мінуса до плюса. А ми можемо вимірювати струм при певній прикладеній напрузі. І таким чином формувати вольт-амперну характеристику. І вона виглядатиме от приблизно так. Вольт-амперна характеристика, тому що ми вимірюємо при певній напрузі певний струм. Напруга у вольтах, струм в амперах. Ну, найпростіша вольт-амперна характеристика, яку ми могли б згадати, це є, звичайно, вольт-амперна характеристика металу. Вона є просто такою прямою. Бачимо, що це зовсім щось інше. У фотоефекту вольтамперна характеристика відрізняється кардинально від того, що ми могли придумати би для прямої. Ви побачите ще багато різних вольтамперних характеристик, і діода, і транзистора, і більш складних приладів, ймовірно. І от ця вольтамперна характеристика для нас важлива тим, що ми на ній бачимо, як проявляють себе закони фотоефекту. Більш детально про ці закони фотоефекту ви почитайте, будь ласка, в лабораторній роботі 69, де якраз буде досліджуватися така вольтамперна характеристика, струм насичення і ще там щось. Так от, перш за все, фотоефект – це в нас явище вилітання, зовнішній фотоефект – це в нас явище вилітання електронів з металу, з поверхні металу, під дією світла. Ми освітлюємо світлом певної довжини хвилі, і ми бачимо, що при одній довжині хвилі електрони вилітають, а при другій не вилітають. І от існує таке значення, яке називається червона межа фотоефекту. Нехай ця червона межа фотоефекту у нас буде позначатися лямбда 0. А що зеленим? Давайте раз червоним, то давайте хай буде. Отак, лямбда 0, або лямбда червоне. Давайте лямбда червоне. Що при меншій за лямбда червоне довжині падаючого світла фотоефект відбувається, при більшій – ні. І оце лямбда червоне можна прив'язати до властивостей речовини. Як? Ну, трошки пізніше зараз будемо бачити. Крім того, виявляється, що якщо ми взяли і поміняли полярність, а, перш за все, навіть без прикладної напруги, просто при освітленні, певний струм буде. Оцей темновий струм, ми його можемо поміряти, побачити, що цей темновий, перепрошую, це не є темновий струм, він при освітленні. Так, я інакше можу сказати, це в іншій лабораторній роботі, там буде у вас темновий струм. Ви освітлюєте і не прикладаєте напруги. Навіть без прикладної напруги, тільки за рахунок освітлення. Ви добиваєтеся певного значення струму, тому що деякі електрони самі туди долітають, деякі не долітають. Деякі летять, куди їм заманеться. От, наприклад, туди летить електрон, сюди електрон, він з катода на анод не попаде. Він вилетить за межі. Але ми збираємося прикласти більшу напругу. Коли ми прикладаємо більшу напругу, ну, то ми затягуємо деякі з цих електронів. Отже, в нас при зростанні напруги збільшується значення струму. Ну, не завжди. Настає такий поріг, і він називається насичення, і йому відповідає струм насичення, при якому вже всі електрони, що вилетіли, вони всі потрапляють вже на анод. І далі ви що хочете робіть, а більше електронів не вилітає, тому збільшити струм вже неможливо. Треба, щоб вилітало більше електронів, для цього треба що зробити? Треба більший світловий потік, треба більше світла, щоб падало на каток. Якщо, наприклад, ви не хочете, щоб протікав струм, ви бачите, що навіть ви вимкнули напругу, а струм все одно не нульовий, то ви прикладете зворотню напругу. І оця зворотня напруга може стати затримуючою, так що зліва тут вже нуль, зліва тут нічого немає. Тому що вистачило енергії, ну, вірніше так, вистачило роботи, яку виконало електричне поле над електронами на повне утримання, на повне затримання цього електричного поля. Нас поміняли, давайте я це якимось іншим оранжевим кольором, тут поставили мінус заряд, тут навели заряд плюс, і тепер вже на електрони діє сила в протилежний бік, вона їх вже гальмує. Ну, знов, це задача про закон збереження енергії в значній мірі, і ми можемо показати, що
Затримуюча напруга є пов'язана з максимальною енергією тих фотоелектронів. Ну а максимальна енергія звідки взялася? Вона взялася від опромінення. Значить, максимальна енергія теж має якось бути пов'язана з характеристиками падаючого випромінювання. Ну і якраз рівняння Ейнштейна фотоефекту, за яке, власне, він, за теорію фотоефекту він і отримав Нобелівську премію, воно принципово, воно не складне, але воно принципово базується на понятті кванта світла, фотона. Поки ми не говоримо про фотон, ми не можемо дати такого простого і дієвого опису явища фотоефекту. Тут ми бачимо А, це робота виходу, і вона виражена для різних металів в таблиці у електрон-вольтах. Електрон-вольт, нагадаю, це у нас енергія, яку отримає електрон, пройшовши різницю потенціалів в 1 вольт. Для електрона це більш така природня величина енергії, ніж в джоулях, бо ми її вимірювали. І оця енергія фотона, кванта світла, яка залежить у нас за гіпотезою Планка від частоти, вона йде, по-перше, на виконання роботи виходу. Якщо цієї енергії вистачає, і ну, якщо рівно ця енергія йде вся на роботу виходу, то ми і маємо цю червоно-жовту ефекту. Їй відповідає частота більше за цю частоту. От довжина світлової хвилі більше за цю граничну частоту. Буде спричиняти фотоефект, менша не буде. Для довжини хвилі якраз навпаки, як ви пам'ятаєте, бо довжина хвилі у нас є обернено пропорційна до частоти. Тобто більша частота хвилі не буде спричиняти фотоефекту, менша частота хвилі буде спричиняти, менша довжина хвилі буде спричиняти фотоефект. Добре? Добре. Отже, оце ми пояснюємо знову на основі рівняння Ейнштейна фотоефекту. Ну, якщо ми маємо енергії фотона більше, ніж потрібно для виконання роботи виходу, то вона буде передана електрону. Щоправда, електрон може зазнавати деяких процесів розсіяння, ну, стикатися з іонами в речовині, тому він може втрачати якусь частку енергії, значить це максимальна енергія доступна електрону. Ну, статистично якось розподілене значення цієї енергії між електронами. Ну і треба сказати, що далеко не всі електрони, які вилітають з речовини, вилітають з речовини. Тобто може бути поглинутий фотон і передана ця енергія грації, тобто нагрівається в нас речовина при опроміненні, і ми це знаємо, бо це те, про що ми щойно говорили, теплове опромінювання. Частина цих електронів може рухатись в інший бік, в глибину, а не назовні. От. І, відповідно, тільки якась мала частина електронів дійсно вилітає з речовини під дією зовнішнього світла. Однак цього достатньо, аби працювали так звані вакуумні прилади. Про вакуумні прилади ми глибоко не говоримо, бо нас більше напівпровідникова електроніка цікавить, але все ж. Ну і от є сенс вже буквально кілька хвилин поговорити про фотовольтаїчні елементи, які є основною конструктивною там, і принциповою частиною того, що називають сонячними панелями. От зверху ви бачите на фотографії сонячні панелі, а основна частина їх – це фотовольтаїчний елемент, з якого, ну, чи сонячна комірка, яка, з яких складається, з'єднуючи їх там послідовно і паралельно, це вже задача з електрики. Ми можемо будувати такі станції, які перетворюють нам, ну, їх є сенс не всюди, звичайно, на земній кулі розташовувати, там вже питання економічної доцільності, але в екваторіальних областях і доволі в значній, пам'ятаємо про парадигми, які передбачають кулястість або майже кулястість Землі. Значить, якщо сонце, сонячне випроміння падає під кутом близьким до 90 градусів, то є сенс ставити там, використовувати сонячну панель. А якщо падає під кутом до поверхні гострим, а до перпендикуляру 90 градусів, от тоді можливо, і не варто витрачати кошти на закупівлю таких сонячних панелей. На щастя, ну, до речі, я мав сказати перед тим, що ці фотовольтичні елементи базуються на внутрішньому фотоефекті, не на зовнішньому. І тут вже треба говорити більш детально про квантову фізику спочатку і про напівпровідники різних типів, про легування, про N-тип, P-тип, області N-типу, P-типу, провідності. І тоді вже говорити, що внутрішній фотоефект відрізняється тим, що під дією того світла, тобто поглинаючи фотон, електрон переходить з одної області
в іншу область, з області N-типу, де він є, в області P-типу, де його, в принципі, не мало би бути. І от коли він потрапляє в область P-типу, він там стає не основним носієм, він її заряджає, а там, де його вже тепер немає, утворюється позитивний заряд. Отак приблизно виникає внутрішній фотоефект. І він залежить, звичайно, від дуже багатьох характеристик тих речовин і будови самого прилада. Тому є доволі багато різних технологій і підходів. На щастя, на сьогоднішній день вже досягнуті достатньо високі енергетичні ефективності виходу. Ну, не плутаємо їх з економічною ефективністю, бо воно буде залежати також від того, при якій погоді, в яких кліматичних умовах, де саме на землі, як куди напрямлене. Але от якщо навіть ви маєте ідеальні умови для розташування, кажуть, що в Ізраїлі найкращі для цього умови, то у вас промислові зразки будуть давати вже на сьогоднішній день порядка 30% перетворення енергії світла в електричну енергію. А експериментальні зразки вже майже дають 50%. Ну, це графік на середину 2020 року, тобто є і, в принципі, можна знайти і новіші, але тенденцію ви зловили, тенденцію ви розумієте. Ну і от якраз зростання цієї, плавне зростання цієї кривої дає нам якісь певні надії на те, що European Green Deal досягне своїх амбітних цілей. Крім того, треба поговорити про інші прилади, які теж використовують внутрішній фотоефект. Це про фотодіоди, які перетворюють енергію світла в електричну енергію. Ну, вам можуть траплятися ще світлодіоди, і ви можете думати про них. Там ситуація зворотня. Там якраз при протіканні струму через світлодіод він випромінює світлові хвилі. Ну, це зворотній принцип дії. І от ми зараз говоримо про фотодіод як основну частину великої кількості детекторів світла, а також приладів нічного бачення, наприклад. Однак можна згадати ще і власне про то вони працювали в нас на, ну, працюють на внутрішньому фотоефекті. А можна згадати про фотопомножувач. Фотопомножувач працює на зовнішньому фотоефекті. Тут, коли падає світло слабке, і воно реєструється, тут в спеціальній речовині, в сцинтиляторі виникає фотон. Цей фотон потім вибиває з фотокатоду електрон, який шляхом такого багатократного підсилення і багатократного зіткнення з вторинною емісією, цей електрон перетворюється в лавину. Він приводить до виникнення лавини електронів. І оцей доволі значний струм вже тепер можна детектувати. А це означає, що можна побудувати щось, що називається приладом нічного бачення. Інший приклад, це знову внутрішній фотоефект, це так звані пристрої зарядового спрямування, ПЗС, чи англійською Charge Coupled Device. То на них базуються зараз практично всі чутливі елементи, багато чутливих елементів в фото- і відеокамерах. Ну і, зокрема, той, яким обладнана обсерваторія Хаббла. Інший метод, який знову базується на зовнішньому фотоефекті, це є фотоемісійна спектроскопія. Це такий хитрий спосіб дослідження, потужний спосіб дослідження властивостей речовини. Ви опромінюєте високоенергетичним пучком фотонів, як правило, це вже X-діапазон, це вже X-промені, певний матеріал. Матеріал при цьому втрачає, з матеріалу вибиваються електрони, але отже властивості тих електронів, які можна теж дослідити, приклали перпендикулярне магнітне поле, розділили ці електрони по енергіях, зробили якийсь мас-спектрометр і проаналізували, з яким імпульсом, з якою енергією летять ці електрони. Про спін поки що я не згадував і не буду поки що. І далі вже чітко сказати, які є властивості тої речовини, що підлягає дослідженню. Отже, у багатьох з цих, тобто у всіх згаданих нами і взагалі в багатьох явищах, квант світла проявляє себе як частинка, як фотон. І оце теж важливе поняття. Ми
квантову гіпотезу і застосовуємо до фотона, навіть коли розуміємо його не як частинку електромагнітної хвилі, а як елементарну частинку, самостійну частинку, яка кудись може рухатись, з чимось може стикатися. Крім того, фотон – це квант електромагнітної взаємодії. Ми говорили про 4 фундаментальні взаємодії, потім сказали, що їх насправді є 3. От, і далі поки що теорії об'єднання не дійшли про гравітаційну, електромагнітослабку і сильну. І от фотон – це квант електромагнітної взаємодії. Це один з 3 квантів електромагнітослабкої. Фотон має імпульс, якщо говорити про нього як частинку. Це імпульс, пов'язаний з хвильовим числом. Хвильове число в нас вже виникало, коли ми писали рівняння хвилі косинус омега т мінус к х плюс фі нульове, то тут к – це якраз це хвильове число, яке визначає імпульс фотона. І от, маючи імпульс фотона, ми можемо пояснити, в принципі, звідки береться тиск світла. Це п – це не той самий імпульс, це тиск, який світло здійснює на, ну, наприклад, на цей млинок, він обертається. До речі, багато таких приладів робив Іван Пулюй. І ми зразу про нього могли би поговорити, бо зараз мова ще має трошечки торкнутися ікс-променів. Нам про ікс-промені глибоко занурюватися теж не треба, тільки сказати, що це є певний діапазон довжин хвиль, теж набагато коротших, ніж видиме. Ну і насправді так, в логарифмічній шкалі більший цей діапазон, ніж видимого світла. Він покриває від сотих нанометрів до десятків нанометрів. Ну і ви, мабуть, знаєте про ці суперечки в соцмережах, про те, що Пулюй відкрив ікс-промені, забув закрити, і рентген їх вкрав. От, ну то це все, будемо говорити так, дурниці з наукової точки зору. Пулюй ніколи сам не намагався оскаржити пріоритет рентгена в відкритті ікс-променів, він його визнавав. Щоправда, рентген значною мірою випадково відкрив ікс-промені. Просто він зрозумів масштабність відкриття і зразу про нього проголосив. І до кінця не зрозуміло, якими саме установками користувався рентген, тобто якими саме лампами. І чи не були це лампи Пулюя? Бо Пулюй якраз був беззаперечним авторитетом в галузі виготовлення і конструювання таких джерел світла, які пізніше випадково виявилися джерелами ікс-променів. Ну, крім всіх інших галузей, які зробив внесок Іван Пулюй, щоб більше про них знати, то 2 лютого поставте собі в календарику яку-небудь позначку і наступного року, 2 лютого, приєднуйтесь до наших віртуальних, ну, може, дасть Бог, і вже в аудиторіях святкувань дня народження Івана Пулюя. І от ікс-промені, як промені певної довжини, короткої довжини хвилі, вони відіграють значну роль в медичній діагностиці. Можливо, вам траплялося проходити флюорографію. То для того, аби ці ікс-промені рухались кудись, нам необхідна установка, оця лампа. Ну, ще рентгенівськими називають, так, ці установки. То якщо ми за рахунок термоелектронної емісії доб'ємося вилітання, тобто нагріваючи катод, доб'ємося вилітання цих електронів, потім ми їх великим кіловольтним, ну, багато, десятки кіловольт прикладаємо тут, полем розженемо, вони влетять в анод, відбудеться явище зворотнє до фотоефекту. Коли енергія електрона, ми от його розігнали, значить він отримав цю кінетичну енергію, тому що над ним робота електричним полем була виконана. Вона потратиться на утворення певних квантів. Ну, звідки вони утворяться? Електрон летів, мав енергію, потім загальмував, втратив цю енергію. Отже, ця енергія кудись має бути передана. І от виникне електромагнітне випромінювання, яке буде себе вести як потік частинок. І ми їх називаємо ікс-променями. Тобто, з цієї точки зору, тут і хвильова теорія підходить, і частинкова теорія теж корпускулярна підходить. Ще більше підходить корпускулярна теорія, якщо говорити про ефект Комптона, тобто про розсіяння фотона на електроні. От був там електрон, він був або там вільний електрон, сам собі літав, або він був зв'язаний в атомі, це вже інше питання. І от коли ми маємо тепер електрон, на який впав цей зовнішній фотон, йому передається частина енергії фотона. Фотон відлетів, а електрон полетів, маючи частину імпульсу і частину енергії. Це окрема задача на закон збереження енергії, закон збереження імпульсу.
Цю установку ми детально розбирати не будемо. Як правило, це X-променні, тобто рентгенівська трубка потрібна, там, чи трубка полює, вже це як хочете називайте. І відбувається розсіяння пучка цих X-променів на кристалі, а тоді досліджується методами дифракції, про них ми не даремно згадували. І ми можемо тепер уявити собі, як це відбувається, а потім застосувати закон збереження енергії, закон збереження імпульсу, побудувати вже тепер такий опис, як ми робили в механіці, саме для цього ми тренувалися, і зрозуміти, як відбувається ефект Комптона тут. При цьому не забути про те, що електрони мають енергію спокою також. Ось такий опис, власне, і дозволяє нам зрозуміти, пояснити і в перспективі використати і класичні частинки, і класичні властивості, і квантові властивості. На цьому ми цю лекцію зупиняємо. Далі нас чекатиме вже квант.